Скільки ж вас тут? Таких різних і кайфових, блискучих. І як обрати найкращого, коли всі такі круті? Це має бути хтось особливий. Тобі буде складно. Привіт. Ну він такий, блін, я боюся за таких. Але ви представте, як їм страшно дивитися сюди. Я представляю. Всім привіт. Мене звати Олексій Приступ. Мені 25 років, я з Одеси. 25. Не дуже молодий, це як нам приблизно. Одеса, мама. Одеса. Одесі, ти ви з нами? Ваш земляк. Я телеведучий. О! У мене своя програма про зірок, називається вона «Зірковий приступ». Ой, вже лапочка! У ранковому шоу ми будили одеситів з моєю подругою, також телеведучою. Так розпочалася моя кар'єра на ТВ. Так, ми працювали в прямому ефірі, прокидалися о 5-й ранку для того, щоб вже о 7-й вийти в ефір. А ти прийшов вести це шоу чи співати? Сьогодні я прийшов співати. Так. Я прийшов сьогодні на проєкт «Співають всі» для того, щоб нагадати глядачам, що в нас існує українська пісня. Можна слухати Монатіка, Півоварова або інших там сучасних українських зірок, але є дуже багато композиторів і музичних творів, про які трошки забули. Тому я тут сьогодні для того, щоб заспівати круту українську пісню. Давай, давай. Ну що, колего, удачі. Піду в далекі гори. Я піду в далекі гори. Народ, давайте. Я піду в далекі гори. Наші родні полонини. І попрошу вітру з борі. На вільних крилах, на кичери, і в діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Якщо людей, так. Да. Я багала
сумнівалася, але все рівно переважила, що подобається. Я в шоці, що Настя проголосувала. Так же хочуть, щоб я судила. Красивенько і чистенько спів. Я й встала. Перед тим, як ми оголосимо ваш результат, Лена Філонова. Він прийшов сюди співати, а ведучий шоу співайці Володимир Остапчук. А ось як колега колезі, це було круто. Дякую. Що, зачепило, Володька, зачепило. І сьогодні ти отримуєш 40 балів. Дякую. Андрій Кіше. Привіт, друзі, вітаю всіх, вітаю в тебе, друже, також. В тебе дуже приємний голос, вокал дуже приємний. Багато хто з мною зараз погодиться. Але мені здається, це пісня чоловіка, який шукає свою милу, свою кохану, заради якої він піде на полонину, у гори, у річку, у вогонь. Він зізнається їй в коханні. Я хотів підспівувати тобі, але, на жаль, ну, якось на весілля. Аня Свірідова, до речі, не погоджується із тобою. Я тебе скажу, Кіше, что в твои 40 надо выпрыгивать из шляпы, чтобы понравиться женщинам. А здесь вышел парень из соседнего двора. Улыбка от души поет. Зачем мне, чтобы он напрягался? Пусть напрягается в другом месте. Дякуємо. Шоу называется «Співай всі», а, а пели действительно все. И я не понимаю, типа, в чем как бы суть. Дорогі друзі, ось дивіться, прийшов співак. Приїхав з Одеси, приїхав на українське шоу, співає нам традиційну українську пісню. Легендарного Івасюка. Легендарну пісню. А ми, вибачте, ми не голосуємо. Дуже прикро. Інша справа, якщо ти вже вийшов з такою піснею, то ти повинен тут розірвати цей народ, ти розумієш? Посилом вокалу, своєю енергетикою, інакше тут не проканає це діло, ти розумієш? Ніяк. Пані Світлана, та? Ви знаєте, слово не проканає? Ви знаєте, знаю. Дякуємо. Іван Наві. Дивіться, всі дуже прискіпливо до того, що він десь там не дотягує, не має душі. Ви знаєте, оплески одеситу, які заспівав «Я піду в далекі гори». Для мене це дуже круто, що ти обрав цю пісню. Іванку, дивіться, я хочу тобі зробити зауваження. Давай. Одеса – це Україна, була, є і буде. Тому не треба нічого тут акцентувати. Одеса, Україна, все добре. Дякуємо вам за те, що ви популяризуєте Івасюка. Це дуже круто. Дякую. І з результатом 40 балів ти в трійці лідерів. Вітаю! Ми попросимо займати твоє місце. Я побачив, що є ще одного учасника, також 40 балів. Я зрозумів, що я займаю третій стілець, але не було зрозуміло, як ми з ним будемо ділитися, як ми будемо сперечатися, тому що рівна кількість балів. Це було цікаво.